Цей супергурт ніколи не виступав із великими концертами, та й з малими не виступав, що й казати. «Енігма» завжди була студійним проєктом Мішеля Криту. Подейкують, ніби маестро створив його під власну дружину Сандру. Вона була дуже популярною в складі гурту «Арабески». А потім почала сольну кар'єру. Мішель Криту недарма назвав свій студійний проєкт словом «загадка». Ніхто не знав, як виглядають вокалісти з черевивими голосами. Та принаймні один з них здобув і окремої слави. Ендрю Дональдс, зірка з Ямайки, цілком самодостатня творча одиниця. 10 грудня він доводив це мешканцям Дніпра і, здається, довів. I never mean to break your heart, no. Відомий в Америці, відомий скрізь. Негласне правило шоу-бізу для парубка з Ямайки Ендрю Дональдса спрацювало в 1995-му. Тобто знаменитим він прокинувся у 21. Сингл «Мішель» посів 38-ме місце у Billboard Hot 100. Після «Мішель» вона про мою першу дівчину. Вона вийшла о 4-й ранку із стріп-клубу. Їхали в машині, я почав наспівувати мелодію, що прийшла в голову. Сразу відчув, що треба записати її в студії. Так і зробив. За одну годину вирішив, що вона має вийти зараз. І не помилився, вона вистрілила. Цікаво, що юний Ендрю не збирався ставати співаком. Спочатку цікавила журналістика. Якби я не став музикантом, я був би спортивним коментатором. Я дивився всі відео з 1984-го, всі чемпіонати світу, особливо слідкував за збірною Бразилії. Я хотів вивчати журналістику, але для цього не мав терпіння. Дивився на себе в дзеркало і бачив себе тільки з мікрофоном. О, я коментував скачки, але сам ставки не роблю. Я не азартний, бо не люблю програвати. Я – це барабани. Все починається з барабанів. Вже потім бас, гітара тощо. Якщо нема барабанів, виходить шайзе. Your band is шайзе. Музика і футбол – дві великі любові Ендрю Дональдса. Футбол у дечому навіть перемагає. Наприклад, свого сина співак назвав на честь спортивного кумира – Дієго Марадони. А у його власній долі пророцьку роль зіграла бабуся. Вона перша промовила слово «співак». Коли я був малим, моя бабуся одразу сказала, він буде співати, адже він підспівував і потрапляв у правильні ноти. Бабусю звали Лоліта, вона була шотландка, біла, як ви. Вона мала 3 дітей, у всіх різний колір шкіри. Ну це Ямайка, там така суміш культур і націй. Серед усього міксу ямайської культури яскраво виділяється стиль регі. Але Дональдс не піддався впливу його культу. Музичні смаки Ендрю прищепив батько. Я не зростав під музику регі. Батько давав мені слухати Бітлз, Квін, Лед Зепелін, Джимі Хендрікса, Джаніс Джоплін, Принца. Різні стилі музики – від класики, Павароті до поп-музики. У дискографії Дональдса вокаліста 6 власних альбомів. Зараз, каже співак, музика не пишеться, бо інші потреби Ендрю переважає потреба саме співати. Зараз я хочу жити, сконцентрований на житті. Не пишу пісень, записав 6 сольних альбомів. Але показувати свій голос світу не було коли, багато тільки в запису. Я хочу ділитися, найкращі почуття на концерті. Карузо виходив на вулицю і просто співав людям. Це кайф, я теж так іноді роблю, в Лондоні. В кінці 80-х я шукав себе та співав на вулицях Лондона з музикантами. Тоді зустрів Теренса Трент Дарбі. У листопаді 2017-го про Дональдса знову заговорила Східна Європа у зв'язку з проєктом «Classic Enigma Original Voices». Ендрю разом з іншим колишнім голосом студійного ambient проєкту Мішеля Криту «Angel X» вирушив на гастролі. 12 місць за 14 днів – це супернасичений графік роботи. Обидва вокалісти Дніпра дісталися виснажені та застуджені. Втім, концерт повинен відбутися за будь-яких умов, тож відпрацював його один Ендрю. До України у співака почуття особливі. Неодноразово бував у Києві, співпрацював з Меладзе та співачкою Євгенією Власовою. Знаю, що зараз Женя бореться із раком та попросив нас записати відеопривіт у підтримку. Власова, what's up? It's Andrew. I hear you're not feeling too well, but you know I love you, stay strong. And get well.
Мішель Криту, каже Ендрю, фігура магічна і знакова, але й своїх заслуг перед енігмою співак не применшує. Пишається тим, що довше від інших був за кадровим голосом проекту. Жартома перепитує, чи досі цю музику пам'ятають українці, і вже на повному серйозі розповідає, вона спричинила демографічний вибух на планеті. Ця музика примушує людей включати свою уяву. Разом з нею вони ніби мандрують. Багато дітей народилося під впливом музики «Енігма». То це сексуальна мандрівка. Вона еротична. Я знаю, що музика «Енігми» посіла одне з перших місць, яка мала значення у народженні дітей. У Дніпрі Ендрю Дональдс виступав у супроводі Запорізького оркестру під керівництвом народного артиста України В'ячеслава Реді. І це, як з'ясувалося, була майже імпровізація. У кожному місті ми працюємо з новим оркестром. Ми зустрічаємося в день концерту, репетируємо 4-5 годин і все. Це частково імпровізація. Звісно, вони готуються зарані, але все одно це щоразу унікальна ситуація. Історія тут і тепер. Кожен музикант мріє виступати з великим оркестром, точно вам скажу. В Україні дуже цікаво подивитися, як буде складатися співробітництво.